Планета кіно. Це щось. Мене звати Алітея. І моя історія правдива. За своєю природою я самітниця. А в мене немає дітей, родичів чи батьків. Хоч колись був чоловік. Хто зна, чи існує доля? Та якось на Гранд-базарі в Стамбулі я знайшла сувенір. Яка краса. Думаю, ця річ має цікаву історію. Яке твоє бажання? Чого жадає твоє серце? У мене питання. Що зазвичай роблять із трьома бажаннями? Побачиш. О. Кожна історія про бажання несе в собі застереження. Бажання є у всіх, навіть якщо вони приховані від нас. Але це твоя історія. І мені страшенно цікаво, що буде далі. Або ж як усе скінчиться. Добрий день. Добрий день. Він залишиться ненадовго. Я б бажала, щоб ми не зустрічалися. Прикажіться! Загадай бажання! Врятуй себе! Я маю бажання.